З 9 ранку волонтер Юрій Осипов разом з командою вже порається на даху політеху. Чоловік каже, сам бджоляр з початком повномасштабної війни займається волонтерством. Про пошкоджену будівлю закладу дізнався, коли допомагав відновлювати будинок, що знаходиться поруч. Я підійшов уточнити, ну, можливо, потрібна допомога. Говорять, треба підійти узнати у директора. Я прийшов, да, не тільки за, то есть, ну, да, дійсно, тут було два пожилих мужчин, які, ну, пытались как-то сделать крышу. То есть, если они за день могли сделать 50 квадратных, не за день, за неделю могли сделать где-то 50 квадратных метров, то мы командой полной, да, там в районе 10 человек, мы сделали, например, где-то квадратов 200 за полдня. Юрій сам з Березівки, що на Одещині. Говорить, працюють в Миколаєві та області. Над відновленням політехнічного коледжу трудяться майже 3 тижні, перериваючись на інші об'єкти. Ну, роботи зробили дуже багато. Тобто зашили всі вікна, і от сьогодні ми якраз закінчуємо закрити питання по поводу течі. Криша, в принципі, вже буде. Тобто зима спокійно, ну, це приміщення уцілеє. Кістяк команди 5 людей. Один із них – Костянтин, який в будівельному батальйоні вже більше місяця. Його будинок також постраждав від російських обстрілів. Ребята прийшли нам на допомогу, сусідям моїм, всьому двору. Ну, мене як-то і завлекло це, почав з ними далі працювати. Стало цікаво. Працюємо 4 дні в неділю, може, навіть і там, по п'ятницям, по суботам. Тимчасово виконуючий обов'язки директора навчального закладу говорить, на повну відбудову потрібно орієнтовно 10 мільйонів гривень. Від департаменту освіти отримали, зокрема, 500 ОСБ-плит. Також матеріалами допомогли благодійники. 10 квітня на нинішній момент дав нам 165 комплектів повністю. Ну, комплектів, ремкомплекти, як їх називають. Це він ремкомплект включає в себе один лист ОСБ, доски для забиття різного формату, декілька кілометрів плівки, брезенту, піни. Волонтери Добробату кажуть, планують і далі працювати на будівельному фронті, зокрема й над облаштуванням освітнього закладу, оскільки, кажуть, роботи ще вистачає. Щоб виконувати більше і швидше, потрібні додаткові руки і фінансування. Нагадаємо, будівля коледжу зазнала пошкоджень внаслідок російських обстрілів 12 липня та в ніч проти 1 листопада. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.